Під приміщенням міської ради черговий пікет. Пікетом назвати важко. Люди з плакатами і надписами «Мовчу» прогулюються вулицею Листопадовою. Ми звернулися до громадських організацій, щоб кожен сьогодні прийшов своєю проблемою. І якщо в нього є проблема, щоб ми її обговорили. Є на то повідомлення до міської ради. Вчора в 6-й вечора суд через міську раду заборонив будь-які мітинги, будь-які зустрічі біля міської ради. Це аргументували тим, що тут знаходяться зелені насадження, що там буде проходити проща і що там знаходиться Національний банк. Це історичне рішення взагалі суду Тернопільського, тому що такі рішення приймалися в Дніпропетровську і в Харкові на акції «Вставай, Україна». Тобто акції громадян Тернополя, взагалі тернополян, в історії Тернополя ще ніколи не забороняли. Тим часом у сесійній залі обговорюють порядок денний. Питання пікетувальників вносять на завершення в Різне і беруться до розгляду запланованого. Одним із перших депутати прийняли рішення припинити існування юридичної особи Тернопільський міський комунальний заклад станція швидкої медичної допомоги шляхом ліквідації та передати матеріальні цінності комунального закладу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Працівники швидкої будуть 100% працевлаштовані у новій структурі, запевнив очільник міського управління охорони здоров'я Ростислав Левчук. Далі депутати розглянули питання надання комунального майна у безкоштовне користування, а ще прийняли ряд земельних рішень. Обговорюючи Різне, надали слово пікетувальникам. Міський голова запропонував їм зустрітись для обговорення наболілого у понеділок.